Мешканці села Снятинка Дрогобицького району можуть похизуватися тим, що їхні діти навчаються у справжньому графському маєтку. Палац Тарнавських ще за Союзу переобладнали під місцеву школу, та жодного ремонту з тих часів будівля не бачила. Сторічні вікна і двері порозтріскувались і не захищали учнів та працівників навчального закладу від холоду. Вікна зазвичай були вже діряві. Багато тепла втікало через ці вікна, ну і виникла така потреба поміняти ці вікна. Діти хворілися? Ну, я би не сказала, що так сильно, але все-таки було незатишно. Були такі навіть моменти, що вітер фіранками гойдав, вікна були діраві, не приставали. Місцеві вирішили, що більше так тривати не може, і задумали відреставрувати історичну будівлю. Шукали грошей і в сільському бюджеті, і в районі, та допомога прийшла звідки й не чекали. Обласна влада запропонувала громаді взяти участь у міжнародному мікропроєкті. Нас збирали на засідання, збирали з ініціативи Львова. І там брали участь в такому семінарі, в районному семінарі, і там були зацікавлені, і багато бажаючих виявилось, щоб взяти участь в тому проєкті, в тому числі і наша Снятинська сільська рада. Громада села зголосилась на співпрацю з проєктом ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Фахівці організації запропонували місцевим самостійно керувати ремонтними роботами і коштами, які для них виділять. Перш за все, людям необхідно було створити громадську організацію та визначитись, що вони хочуть реставрувати першочергово. Перевагу все-таки надали тому, щоб школі поміняти, бо все-таки майже з кожної хати діти вчаться. Ну, ще були такі пропозиції у фельдшерському пункті поміняти, бо там теж старий будинок, давній, і, можливо, і там треба, але все-таки перевагу надали школі. Фахівці міжнародного проекту взялись вчити місцевих, як організувати роботу громадської організації, аби успішно завершити усі ремонти. Дуже багато такого навчання було, а забагато, тому що вони пунктуально до всього відносились, що ми багато-багато разів їздили на навчання і до нас приїжджали, не тільки ми їздили в район, а тут на місцях проводились семінари і давали нам активну допомогу. Вона давала допомогу, і ми все і успішно реалізовували. За європейською моделлю заміна вікон фінансувалась з декількох джерел. Частину виділили обласна та районна влада, частина надходила від проекту, та 5% від необхідної суми повинні були зібрати селяни. У громаді погодились і зібрали необхідні кошти протягом 2 тижнів. Навіть люди, можливо, тішилися, що ми попали під такий проект. І абсолютно не навіть гроші давали навіть такі, що їхні діти не вчаться в школі. Але вони вважали, що то є добра справа, що допомогти потрібно, що то є для дітей, для онуків, для наступних поколінь. Ще однією новинкою для громади став тендер, де обирали виконавця робіт, який місцеві зобов'язались провести за європейськими правилами, аби виключити можливість зловживань та корупції. Приймали участь в тендері 5 представників, які подали вчасно документи на тендер, які дійсно тендер відбувався прозоро, чесно. Документи всі були готові, представлені, коли було проведено тендер. Один учасник був, не доклав всіх документів, то були його документи відставлені. А районна влада зауважила, що подібна практика дуже корисна для місцевих, адже дозволяє обирати добросовісних виконавців робіт з найнижчими цінами. Ці тендери якраз родзинка проєкту, мені вони дуже сподобалися. В середньому по 6 проєктах, які реалізовані в Дрогобицькому районі, в середньому 15-20% доводилося економити на тендері в рахунок тендеру. Відповідно, виконати більше об'ємів робіт. Усі ремонти підрядник виконав дуже швидко. Вікна та двері були встановлені ще до початку нового навчального року. Тепер працівники і вихованці тішаться, бо у класах тепло та затишно. Перш за все, зовнішній вигляд змінився школи. Ну і звичайно, що ото енергозберігаючі технології ми відчули, що вже тих шпар нема, вже ми не утеплюємо, не приклеюємо їм скотчем.
Завдяки впровадженню енергозберігаючих технологій місцеві щодня економлять бюджетні кошти. За рахунок тих нових технологій, тобто вставлені вікна європейського зразку, це дало економії для школи майже на 30-35%. Громада не збирається зупинятись на досягнутому і вже планує ремонтувати інші об'єкти сільської інфраструктури.